Благодійні концерти, аукціони, майстер-класи та ярмарки. Восени майже 40 шкіл Івано-Франківської громади проводили різноманітні заходи, спрямовані на підтримку Збройних сил України. Їм вдалося зібрати майже 6 мільйонів гривень. 38 заходів загально-середньої освіти, мова йде про школи, провели ярмарки, на яких зібрали майже 3 мільйони гривень. Хочу одразу зазначити, що всі кошти, які збирають заходи, вони самостійно розподіляють в ті чи інші частини. У когось в школі, до прикладу, вчився колишній випускник, який зараз на фронті, у когось, можливо, з дітей, які вчаться в ліцеї, батьки на фронті. Є такі частини, які безпосередньо звертаються до шкіл, і вони самі вирішують, кому допомагати з частин. 26 заходів плетуцітки в'яжуть кікімори, 34 заходи проводять збір продуктів, засобів гігієни, солодощі, ліплять вареники. 19 заходів виготовляють окопні свічки, плетуть верниці. Звісно, це всі роботи проводяться поза час, поза навчання. Крім того, школярі малюють малюнки та пишуть листи захисникам. А учні 10-го ліцею провели акцію «Смілива гривня». Вони зібрали монети номіналом 10, 50, 1, 2, 5 і 10 гривень. Це така благодійна ініціатива, за допомогою якої вони зібрали майже 23 тисячі гривень. Це 85 кілограмів монет. Сума виручених благодійних коштів за жовтень в 10-му ліцеї склала 140 тисяч гривень. У 7-му ліцеї відбувся дводенний благодійний ярмарок. Вдалося зібрати суму у розмірі майже 87 тисяч гривень. Четвертий ліцей провели благодійний ярмарок, вдалося зібрати майже 97 тисяч гривень. Якщо ми говоримо про ліцей номер 18, то впродовж жовтня вони провели акції на підтримку ЗСУ, плели стітки, ліпили вареники, проводили благодійні ярмарки. За виручені кошти, це майже 342 тисячі гривень, закупили 10 дронів. Школярі та педагоги 20-го ліцею постійно плетуть сітки та проводять ярмарки. А в ліцеї номер 22 збирають курки, кошти, за збут яких йде на протезування військових. Не стоять осторонь й вихованці дитячих садочків. Малеча виготовляє листівки, сувеніри та малює малюнки. 24 заходи провели благодійні ярмарки майже на 1 мільйон гривень. Хочу відзначити садочок 33-й «Кристалик», який минулого тижня віддав свій одноденний заробіток на потреби Збройних сил України. Вони купили все необхідне для нашої зброї і передали це все на Авдіївський напрямок. У «Золотому ключику» провели акцію «Кава для захисника». Їм вдалося зібрати та передати у військовий госпіталь 53 пакети кави. У вишиванці за виручені з ярмарків та лотерей кошти придбали та передали воїнам генератори. Також керівники 13 садочків передали у військовий госпіталь одяг, білизну і засоби гігієни. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».